Не дивлячись на проблеми, уряд обіцяє у 2012 році підвищення соціальних виплат. І першим прикладом цього є нові розміри прожиткового мінімуму, котрий протягом року змінюватиметься 5 разів. Стільки ж змінюватимуться і соціальні виплати, що залежать від цього мінімуму. Хочу обратить внимание, что размер прожиточного минимума трудоспособным гражданам в законе про госбюджет на 2012 год равен размеру минимальной заработной платы на этот же год. В январе этот размер составляет 1073 гривны, и к концу года, на 1 декабря 2012 года, размер прожиточного минимума для трудоспособных лиц будет равен 1134 гривнам. 39% – такий середній розмір підвищення, запланованого у 2012 році для державної допомоги при народженні дитини. В тому году з января ми платили на рождение первого ребенка 17 952 гривни, а в этом году на рождение первого ребенка с января будет платиться 26 790 гривен. Если это второй ребенок, то выплата будет составлять 53 580 гривен. Если третий и последующий, то это 107 160 гривен. Слідом за прожитковим мінімумом піднімуться і розміри пенсій, оклади молодих держслужбовців та усіляка державна допомога. З опіки та опікунства на дітей, яких всиновили, за вагітністю та пологами, особам, котрі не мають права на пенсію, малозабезпеченим сім'ям та дітям-інвалідам з дитинства. Інваліди з дитинства першої групи, які віднесені к підгрупі А, з января будуть получати 1438 гривен 50 копеек. А те, у кого установлена подгруппа инвалидности Б, 1233 гривны. Український уряд стверджує, грошей вистачить усім малозабезпеченим верствам населення та обіцяє, що на бюджетні цифри не вплинуть ані ціна на природний газ, ані інші негативні економічні показники. Подивимося.